Привіт. Такий сон наснився, значить, а там в ньому була Юля Мендельсон. Да. Мендельсон. Але не про весілля, да, а про те, що я її звільнив. Якісь жахи. Да. Ну, слава Богу, наснилося. Да. Так, а де телефон? Юля! Юля! Ю! Значить, це був не сон. Ми що, її реально звільнили, шаль? Тю. Усім привіт, друзі. Що ми тут, виявляється, значить, зібралися Юльку Мендель з посади прес-секретаря звільняти. І вона тепер, знаєте, в так званому клубі Богдана. Да. Ну, тих, кому ми так любили, але звільнили, да. Там у нас і Богдан, і Гончарук, і Дубінський, і, коротше, весь попередній Кабмін. Але ж, знаєте, ми ж з Юлією були, ну, як то кажуть, пліч-опліч, да, 2 роки. Да. Тому, знаєте, на прощання, я думаю, треба щось душевне таке зробити. Ну, хоча б якийсь хіт-парад зе шкварів згадати, да? Давайте згадаємо. Значить, 5 місяців. На 5-му місці ці їхні шоколадні ведмедики Брауні, звісно. Які я так і не спробував, бо, знаєте, 6-й тоді вийшов не дуже. Але є плюси. Юлька без роботи не залишиться. Да. Може легко влаштуватися на якусь там кондитерську фабрику. Петро Олексійович, візьмете дівчинку в шоколадний цех, а? Значить, на 4-му місці у нас, значить, буде оборонна функція. Ви ж пам'ятаєте, да, яка Юля відштовхувала журналістів Радіо Свобода, да, які нахабно до мене лізли. Отож, ми тоді і почали доплачувати навіть їй за цю бодігард, да. Ну, як Янгела тілоохоронця, да. Знову ж таки плюс. Тепер Юлька може влаштуватися, наприклад, я не знаю, в школу бойових мистецтв. Да. Наберу потім посла Японії, да, прилаштувати її. Значить, що там, третє місце, хай буде свіженьке таке, да? Значить, це ж ми недавно Юлю пробували спихнути, да? Пам'ятаєте? Ну, прилаштувати її на телеканал «Дом», ведучою. Але вже перший випуск тоді набрав щось там 19 тисяч дизлайків, да? На честь 19-го року, коли ми почали з нею співпрацювати. Думаю, Мендель все ж таки отримала, знаєте, гарне портфоліо. І тепер може ходити на кастинги взагалі всіх телешоу. Да. Там від панянки до пацанки. Чи ні, від пацанки до панянки. Україна має талант. Або навіть влаштуємо її на холостячку 3. На. Хоча і після її уходу в нашому офісі, я думаю, можна буде знімати якусь хату на тата. Так, друге. Друге місце гіт-параду зе шкварів – це, звісно, її красиві обмовки. Да. Юлька колись, пам'ятаю, сплутала Латвію і Літву. Ну, це все добре, звісно, да, але я так і не зрозумів, як правильно ця країна в підсумку вимовляється. Це ще добре, що ми Іран, Ірак не встигли поїхати. Там також, я думаю, не можуть визначитися. Ну і, звісно ж, красиве повідомлення в соцмережах, пам'ятаєте, да? На жаль, президент почувається добре. Це, звісно, знаєте, була остання вже крапля у відрі моїх сліз, да, і сумнівів. Ну, тоді вже я точно вирішив, якщо що, віддамо Юльку в сценарну групу вечірнього кварталу. Да. Може, так з нічого зробити вечір мемів могла тільки вона. Да.
Ну і на першому місці зашкварів наших хіт-парадів – це, звісно, сам факт, що Юля після того всього змогла 2 роки протриматися на посаді прес-секретаря президента. На. І мені залишається тільки одне. Знайти ще одну? На. Знайти ще одну точно таку ж, на. Мендель. Хоча, звісно, я розумію, що другої такої нема. На. Треба придумати, хто ж тепер буде замість неї, а? Слухай, Рогамчик, в тебе ж там якась корабельна сосна була, да? А ну, пішли дзвонити. Пішли, давай. А ви там що? Давайте, ставте лайки, мої ви сонні, Мендельсонні лайки. Воу-воу-воу. Рабішери, мої Мендельтаршери. Пішов за сосною. Пока.